На паркеті – вихованці народного аматорського ансамблю бального танцю «Успіх» Хмельницького міського будинку культури. Діти виконують рухи під керівництвом наставника Юрія Горобця. Тренуємо їх три рази на тиждень, і вони займаються по дві години, старанно викладаючись наповну. Також вони ще займаються вдома. Танцівниця в червоній спідниці, 10-річна Єва Пастернак, танцями займається з 7 років. Передати емоції на паркеті, розповіла, їй допомагає музика. Мені подобається все в танцях, вони дуже енергійні. З латини мені дуже подобається румба, самба і джайв. А з стандарту мені подобається вальс і кікстеп. Зі змагань Єва Пастернак завжди повертається з нагородами, розповів її наставник Юрій Горобець. Зокрема, на фестивалі «The Legend of Golden Lviv» на п'єдестал піднімалася кілька разів. Єва Пастернак – це одна з наших найсильніших дівчаток, які є в Україні в категорії соло. Вона виступає і в своїй категорії до 12 років, а також ми її часто виставляємо в категорію до 14 років, де вона посідає також призові місця. Танцюють у парі 7-річна Єва Бабій і 11-річний Артем Маслянко. Командую я, бо я партнер. Ну, взагалі ладимо добре, ще спочатку, як стали в пару. Мій партнер енергійний, теж дуже швидко соображає. Я не головна, тому що я партнерша. Дует Єва Бабій і Артем Маслянко наставник Юрій Горобець називає унікальним. Перша унікальність – це те, що вони не однакові по віку. Артему 11 років, а Єві 7. І виступає вона в категорії до 12 років. І бути в призах в категорії до 12 років в 7 років – це, звичайно, непросто і дуже, як кажуть, почесно. І вони справляються з тими нагрузками, які потрібно для дітей до 12 років. І це дуже перспективна пара. На фестивалі «The Legend of Golden Lviv» пара Єви Бабій і Артема Маслянка здобула золото і бронзу. Загалом вихованці народного аматорського ансамблю бального танцю «Успіх» цього змагального сезону, який розпочали восени, брали участь у 3 стартах, де виграли близько 20 нагород, розповів Юрій Горобець. Каже, розраховує ще на змагання в цьому році. Танцюрист розкриває свої здібності тільки на приглядачі. Якщо є глядачі, то, звичайно, є мотивація, є бажання і є, звісно, і успіх. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.